хочу дати трохи інформації про себе. Я військовий, мені професійно цікаві різні види, історичні види ведення війни, як лейтенанту. Я 10 років працював і зараз прийшов на академічну роботу, і мені все одно дуже цікаво це. В основному я можу себе описати як теоретик ведення війни, військовий теоретик. Теорія дуже важлива, тому що якщо будуєш дім, якщо ти хочеш, щоб у тебе дім простояв довго, то, по-перше, треба підібрати модель, дизайн цього будинку або створити її. Отже, ми будемо сьогодні говорити про різні рішення. Хочу вам сказати, що для того, щоб створити якесь рішення, потрібно спочатку зрозуміти процес достатньо нормально. Отже, це якраз спроба зрозуміти механізми і динаміку ведення того, що ми називаємо гібридна війна. Тому що це ще неоднозначні думки про те, що цим вважати. Отже, ось такий план моєї розмови. Те, що я представляю, воно дуже загальне, і воно може описати різні прояви гібридної війни, там, де беруть участь Польща, Угорщина, США, Молдова, Грузія, Україна. І для того, щоб це описати, я спершу розгляну, порівнятиму зі стандартом, з дуже відомої моделі територіального захоплення однієї держави іншої. Є дуже багато дебатів в академічних колах і політичних колах в тому, що немає великої різниці між захопленням держави і попередніми війнами. Тому що країни завжди використовували пропаганду, економічні санкції і так далі, щоб вижити собі певну користь. Але при тому, що цілі залишилися такими ж, інгредієнти цієї боротьби, цього захоплення, стали іншими. І через це нам треба дивитися на різні безпекові політики. Для того, щоб перемести вам приклади. Наприклад, от візьмемо, що війни в минулому, там 80% – це кінетика, буквально бойові дії, потім трохи пропаганди і трохи соціальних якихось факторів впливу. Там, пресинг на лідерів політичних, пресинг або шпіонаж, саботаж для впливу на населення. Це колись. Сьогодні я б сказав, що соціальний фронт набагато зменшився, а кінетична саме частина війни буде менша. Ну, в Україні більше, а от в країні Британія там, або Штатах, там немає війни, але захоплення держави є. І порівнювати так прямо в лоб навряд чи можна. Наприклад, коли ми говоримо про інгредієнти цієї боротьби, я ж кажу, що вони однакові, але якщо вони відрізняються в чомусь, то от я візьму відомі формули. Є одна і та сама склад формул, але пропорції інші. В одному випадку це анофілік, але це отрута, а в другому випадку теж отрута, але набагато більш повільна. І, наприклад, є вода, яка додає необхідні елементи. Те ж саме паралелі між природнім світом і соціальним. Якщо змінити компоненти чи пропорції певних інгредієнтів в процесі, ви можете прийти до зовсім інших результатів, або до результатів, які треба по-різному обробляти. Наприклад, є наука, яка вивчає складні системи, що деякі частини системи, каже вона, є більшими, ніж сукупність цих частин. От про те я кажу. Якщо ви збільшите, наприклад, пропорцію соціального ландшафту, операцій на мізки і душі людей, то вам потрібна інша політика, щоб впоратися з наслідками цього впливу. Через те, кінцева мета та ж сама, я ще розкажу, яка вона, але просто засіб і досягнення різні. Міжнародні інструменти, міжнародний там закон, є Женевська конвенція, додаткові протоколи, є Хартія ООН, в якій сказано про заборону використання військової сили для зовнішньої політики, окрім оборони.
Тобто це все реагування на засіб, це не реагування на досягнення мети, а вони просто обмежують на способи. Отже, інші, якщо є інші механізми агресії, то і безпекова політика має бути іншою. Тому що ми генеруємо безпекові політики, які просто не ефективні. Ми втрачаємо дуже багато ресурсів та зусиль, щоб досягти результатів, які можна досягти набагато легше з меншою кількістю ресурсів. От це класична дефініція, яка описує чотири елементи державної агресії, звичайної війни. Там, наприклад, непогодження між двома країнами – політичними, експортовими, територіальними, релігійними і так далі. Далі. Бажана кінцева мета, що одна сторона хоче нав'язати свої умови іншій стороні. То це можна зробити тим, що забрати спосіб чинити опір у опонента, і вона просто буде змушена прийняти ваші умови. Традиційним агресії це робиться силою. Росія, наприклад, хоче захопити Донбас, посилає просто туди війська. Це набагато легше, в минулому було. А це модель, така загальна модель міжнародної агресії. Вона спрощена, сама модель трохи складніша, але просто, щоб зрозуміти, так, її достатньо. От попередній спікер розказав про захоплення держави. Я хочу описати, що це таке. Це схожа концепція, але я хочу описати її як захоплення суверенності, розвалення суверенності іншої країни. Традиційно це робилося як? Захопленням території, так? Однак є ще дві потенційні точки входу, щоб забрати суверенність. Політичне лідерство захопити і населення захопити. Отже, в принципі, ви можете забрати суверенність іншої країни через або захоплення території, або перенастроювання лояльності населення і контролюванням політичних лідерів. Росія навчилася це робити, тобто політичне керівництво, тому що вони цими методами впливають і на свою політичну систему вже два десятиліття, але зараз не про це. Росія зараз використовує найдешевше і найслабше. Територіальна агресія для неї зараз дуже дорого. Якщо подивитися, про що політики Росії казали до Криму, ну, я вивчаю Росію. В 2014 році я прийшов в ОБСЄ в спеціальну моніторингову місію в Україні, якраз щоб працювати на сході України. Навіть тоді росіяни вже казали, що Захід слабий, що він не може реагувати на територіальну агресію, навіть якщо вона робиться через лялькових якихось урядів. І росіяни кажуть, що санкції все одно знімуть, тому що Захід дуже потерпає багато збитків. І якщо відстежити внутрішні дебати на Заході, да, ну ми не можемо, це дуже дорого, і їх це прискорює. Однак, якщо вони спостерігають, що це насправді не є їхня мета, що вони шукають більш дешевого впливу на... Тобто захоплення і анексія Криму – це було дорого, тому що навіть зараз санкції є. І що Росія робить, і Молдова – одна з найбільших прикладів цього. Тому що от модель агресії була імплементована в Молдові, вище, ніж в інших країнах. Далі. Концептуальна гнучкість. Коли ми абсорбуємо позитивні і негативні чинники. В деяких країнах, таких як Молдова, там, де є дуже висока пропорція російськомовного населення, Росія що робить? Вони намагаються згенерувати, створити і використовувати лояльність цього російськомовного населення. Медіа, проникнення і так далі. Я ще про це окремо скажу. Але це буде важко розвинути лояльність поляків, скажімо, до Росії через історичні причини. Да? Однак от, їм не обов'язково це робити навіть. Що їм треба зробити, це створити, наприклад, напруження між населенням і урядом. Якщо населення почне сумніватися
в інституціях, лідерах, то вони і чинити опір, агресії будуть менше. В випадку Польщі, якщо вони зроблять так, що Польща або Угорщина будуть ставити питання, а в чому для нас користь Європейського Союзу, то тоді влада Європейського Союзу буде зменшена, вони не зможуть говорити вже від імені європейських країн. Тоді росіянам буде легше говорити з цими країнами вже про приєднання. Якщо пригадуєте енергетичну угоду, ну, Європейський Союз почав говорити, що Росія починає говорити через Брюссель, але Росія хоче говорити індивідуально. Це стратегія, яку вони дуже сильно і часто застосовують. Двосторонні перемовини, тому що тоді можна тиснути, так можна ефективніше робити. Отже, послаблюючи, наприклад, зв'язки між Брюсселем, Будапештом і так далі, вони це роблять через різних окремих лідерів. Я прискорююся, тому що часу мало залишилося. Так, поговоримо про два способи. Коли ми бачимо демократичні режими, там люди і населення і є основною ціллю. Тому що лідерів контролювати і зробити їх вразливими складніше. Тому що в демократичних державах є розділення влади, є три гілки влади, і вони одне одного балансують. Тому президент Трамп навіть намагається підірвати і те, але його стримують, тому що три гілки влади все-таки справжні. Те ж саме ми бачимо і в Британії. Парламент дійсно б'ється з прем'єр-міністром. Однак через населення це вже легше, тому що люди можуть обрати тих лідерів, які будуть для вас робити всю брудну роботу. Прем'єр-міністр Орбан в Угорщині його обрали, і тепер він може підривати всі зв'язки між Угорщиною та Європейським Союзом. Він дає якраз приклад. От дивіться, от прикладом Угорщини. Ті інші гравці в європейських країнах, вони бачать це, вони і наслідують цьому прикладу, тому що ти граєш на популізмі, на націоналізмі, всі ці маленькі страсті роздуті до цих. От ви бачите, економіка страждає, і тоді люди починають уже думати про ідеологію, націоналізм, і тоді все це вигулькує на верху піраміди. Значить, незадоволення статусом кво. Люди вже не голодні, однак їм цінні інші речі, вони не хочуть, що їм Брюссель диктує там щось. Значить, націоналізм. Використання відчуття незахищеності проти мігрантів. Да, якщо ви почитаєте статистику, це дуже-дуже сильно використовували російська пропаганда. Авторитарні режими. Тут, знову ж таки, можна знайти через політичні лідери, через корупцію, через загрози, через компромат, наприклад, Додон, молдовський президент. Він сам визнав, що Росія йому платить. Його Росія отримує гроші. Ой, його партія отримує гроші з Росії там по 100 тисяч доларів на місяць, по-моєму. От він зараз, в принципі, захопив три гілки влади Молдови. Він контролює і парламент, і виконавчу гілку, і судочинство. І це дуже такий типовий сценарій, хороший для Росії, тому що ми ж говоримо, Росія експортує свій режим. Чому їм подобається якраз експортувати свій режим, якщо у вас є вертикаль власті? Тому що тоді легше працювати і впливати на один центр влади, а не на три, на чотири. З одним же домовитися Додоном легше, ніж з трьома, тому вони так і роблять. І тут ми вже говоримо про новий тип міжнародної агресії. Я зараз роз'ясню, про що йдеться. Якщо подивитися на західну економічну моделі, політика служить економічним метам. Захід хоче використовувати політику, щоб заробляти гроші, щоб був добробут у людей. Якщо подивитися на російську економічну моделі, вони використовують економіку, щоб просувати політичні цілі. Вони використовують гроші, але вони хочуть дотримати політичний контроль. Не замислюючись, навіщо. Але вони, їхні економічні ініціативи,
активи, вони небезпечні. Так, можна, країна втрачає свою суверенність. І чому? От глобалізація. Немає більше холодної війни, немає більше побоювань від Росії. І російські компанії проникали на захід. Я з Бухаресту приїхав, і там люди мені розкажуть, що дуже багато компаній в Бухаресті, вони якби під західним зонтиком, але насправді власники там росіяни. І це не виняток, це вже ціле правило по всій Європі. Ці компанії, які їх контролює російська держава, ці компанії і так далі. І ще один тип глобалізації, що інформація глобальна і кордони зникають. Держави захищають свої кордони фізичні, але через те, що інформаційний простір, він глобальний, немає. Хоча Китай, наприклад, збудував великий фаєрвол, але і Росія тепер хоче теж від'єднатися від інтернету, але для інформаційної сфери немає кордонів. Вони хочуть, щоб місцеві актори стали їхніми акторами. І це в Молдові якраз і робилося. Якщо подивитися медіаландшафт, ви побачите, як там багато російських компаній через своїх місцевих гравців, вони приймають участь в виборах, тому що у них є своя ручна партія. Далі, закордонні гравці. В минулому велика відмінність, яка була, якщо в минулому міжнародна агресія, вона цілилася на територію для того, щоб поставити своїх лідерів, щоб контролювати людей і ресурси. Сьогодні це змінилося. Зараз ціль – це і люди, і лідери. І через них контролювати територію, але ми не в аграрному суспільстві. Територія вже сама по собі не є цінною, політика є цінною. І це робиться якраз для того, щоб контролювати політику. Отже, якщо ми говоримо про те, як реагувати на ці гібридні загрози, знову ж таки, це не тільки кібер, це не тільки пропаганда і не тільки зелені чоловічки. Нам треба дивитися на те, щоб захистити людей і лідерів від зовнішнього впливу. І тоді, може, потрібно, щоб демократичні інституції, як ми їх знаємо, щоб вони переадаптувалися. Тому що у них є дуже забагато пор і дірок. Вони не створені так, щоб вистояти ефективно проти такої загрози. А нас спеціально створюється ця загроза, щоб використати дірки і лазейки в демократії. Отже, парадигма безпеки. Нам треба змінити те, як ми відбиваємося від війни. Спочатку треба дійсно зрозуміння. От ми розуміємо, що таке гібридна війна. Ну, не дуже. Ні в академічних колах, ні практично. Якщо ми розуміємо цей механізм, він як мотор. Дивіться мотор машини. Якщо ви знаєте дуже добрий двигун, ви можете навіть по звуку побачити і почути, де є дефект. Якщо ви добре знаєте механізм гібридної війни, ви можете з'ясувати, які там є слабкі сторони і як можна що обійти. Тоді треба буде менше грошей витрачати на реагування. Ще один важливий елемент – це щоб у вас була система ранніх ознак тривоги. І треба інтегровано це робити. Балтійські країни, Україна, Молдова, Георгія. От Молдовське Міністерство оборони вже почало ініціювати цей діалог. Однак він не закінчив, пішов відставку, але це треба робити, інтегрований. Тому що те ж сама гібридна загроза, і треба з нею треба боротися на регіональному рівні, використовувати штучний інтелект, наприклад, і визначати елементи гібридної війни і проєктувати реагування. Далі, направлення на громадян. Тому що чим такі озабочені громадяни? Безпекою, і тому треба укріплювати інституції держави. Далі, правові дебати. Україна, Молдова та інші країни, вони мають підіймати голос на міжнародній арені, щоб міжнародна спільнота знала, як змінюється агресія, не тільки сприймати це як військову міць, а не пропускати інші, як би мовити, голи в свої ворота. Дякую.